Маленький восьмимісячний семенчик з Мукачева потребує допомоги і підтримки небайдужих. Зараз родина разом з синочком знаходиться в Києві у відділенні дитячої онкології Національного інституту раку. Лікарі поставили діагноз нейробластома за очеревинного простору. Мами Івана та батько Олександр не можуть знайти собі місця і ладні на все, аби врятувати життя синочка. Саме тому звертаються по допомогу до небайдужих. Як розповідають батьки, в березні 2021 року виявили якесь ущільнення в паху дитини. Звернулася до педіатра та хірурга в Ужг. Ороді медики із припущенням, що це грижа, рекомендували спостерігати за станом дитини. Через два місяці знову звернулися до педіатра зі скаргами, що ущільнення збільшилося. Зробили УЗД і виявили збільшений лімфовузол. Лікар почала дивитися інші лімфовузли. Вони теж виявилися укрупненими. А біля нирки виявили нове утворення. Батьки привезли сина на лікування до столиці і вже з травня 2021 року Семен поступив на лікування у відділення дитячої онкології Національного інституту раку. Було проведено КТ органів грудної порожні. Черевної порожнини та малого тазу та магнітно-резонансну томографію лицевого черепа виявили пухлину черевної порожнини і заочеревинного простору. Візуалізуються множинні вторинні пухлини, метастази в печінці, обох легенях, лімфатичних вузлах та кістках лицевого черепу. Аналіз біопсії показав нейробластома. Семен переніс вже перший блок хіміотерапії. Попереду ще один та операція. Всього призначено шість блоків хіміотерапії. Після проведення операції можливо знадобиться лікування за кордоном. Також. Однією з перешкод в лікуванні є група крові хлопчика, а саме четверта резус-мінус. Це рідкісна група, а дитинці доволі часто потрібне переливання. Не будьмо байдужими, допоможемо врятувати маленьке життя.